Друзі, всім привіт! Вітання з Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка, харків'янка, 5-й рік живу в США. Сьогодні наша чергова історія переїзду в США по U4U. Поговоримо про те, як це відбувається в 2024 році, як знайти спонсора, який допит на кордоні, коли ви прилітаєте в Америку, як знайти першу роботу, як знайти перше житло. Про це все сьогодні будемо говорити. Моя героїня тут лише 1,5 місяці, але за ці 1,5 місяці розібралась з усім і навіть встигла взяти участь в американському шоу талантів. Тож, погнали знайомитися. Каріна, привіт! Ти 1,5 місяці в Лос-Анджелесі. По-перше, вітаю в США. По-друге, сподіваюся, ти не зовсім в шоці. Чи в шоці? Ну так, нормально. Я потихеньку відходжу. Акліматизація ще триває, адаптація також. Але нормально, справимося. Давай трошки ближче познайомилися. Ти зі Львова, працювала бортпровідником, а потім працювала ще HR-ом. Розкажи, як воно бути бортпровідницею? Насправді професія досить складна, тому що багато людей думають, що це робота мрії, що це все дуже легко, але насправді, як я можу описати, що це нічні польоти, це постійні перепади тиску, складно, тому що влітку ти в колготках, тобі жарко, тугенькі плаття, це все тобі перетискає і грудну клітину, і важко дихати. Але загалом і взимку так само досить складно, тому що дуже холодно на літаках, ти мусиш все підготувати. Також, наприклад, ті години, вони не оплачуються. Зазвичай вже гроші починають зараховуватись, коли колодки вже знімають, літак починає рухатись, тоді вже в тебе йде зарахування коштів. А скільки взагалі в Україні отримували бортпровідники? Ну, взагалі можу охарактеризувати, що в районі місяця виходить десь $1500. Це якщо брати в середньому, тому що взимку ти йдеш в відпустку на місяць, на два, і майже нічого не отримуєш, а влітку ти дуже багато працюєш, тому в середньому виходить така сума. Так, якщо поділити, зрозуміла. Коли б війна розпочалась, ти в Україні була, правильно? А після повномасштабного вторгнення я все рівно залишалась в Україні і не планувала нікуди їхати. В житті відбулось дуже багато змін, і я вирішила, що потрібно міняти своє життя максимально кардинально. І я така, куди їхати? Треба їхати подалі, на інший материк. Стільки далекий переліт в мене вперше, тому обрала Штати. Де знайшла спонсор? Насправді мені пощастило, тому що в мене тато якийсь період часу, він жив в Центральній Африці в Руанді, там він працював пілотом пасажирських авіаліній, а потім він вирішив переїхати в Штати і знайшов спонсора, це був його близький друг. Таким чином, коли він запропонував вже мені переїжджати, то так само зміг організувати його. Але з розповідей своїх друзів, наскільки я знаю, є спеціальні програми, де ти шукаєш спонсорів. Також ти можеш шукати на платформі Facebook. Дуже люди часто нехтують цим, але насправді дуже легко це робиться, якщо ти докладаєш достатньо зусиль. Також давайте не будемо забувати, часто ми відмовляємося від друзів, які переїжджають в США, але насправді, якщо ти будеш підтримувати гарний зв'язок, ти можеш попросити про те, щоб ця людина виступила спонсором. Але виступити спонсором може також людина, яка приїжджає сюди по U4U. Тобто ти говорила, що твій тато, вже приїхавши сам по U4U, через деякий час вже зміг заповнити документи. Але якщо працювати офіційно, показувати Америці, що ти працюєш офіційно, платиш податки, правильно? Так, звичайно. Ти розповідала, що ти поїхала у Польщу, аби чекати, поки тобі заповнять документи, і застряла там на 5 місяців, тому що чекала, що от-от, завтра будуть документи. А чого так сталося, що 5 місяців чекала? Не приходило підтвердження, правильно? Насправді, в моєму випадку Travel Authorization я чекала майже 5 місяців. В результаті вилетіти мені вдалося лише в січні, в середині січня, хоча всі документи готували лише вже влітку. Коли ти прилетіла, я так розумію, що на бордері офіцер проводить з тобою таку невеличку співбесіду. Розкажи, будь ласка, що зараз питають? Він запитував, чи я знаходилась в Україні на час того, коли почалось повномасштабне вторгнення, чи я кудись виїжджала, чи є в мене ще якесь інше громадянство, чи можливість десь жити в іншій країні. Відчуття було того, що я на допиті, тобто питання задавали досить так жорстко. Того, що я знаю, то якщо в тебе є, звичайно, там, наприклад, громадянство, що ти можеш жити в Канаді, а ти приїжджаєш в США, це нелогічно, чому ти таке зробив, тому в такому випадку я чула, що, звичайно, можуть розвернути. Або якщо ти не знаходився на території України, або якщо в тебе чоловік там іншої національності. В таких випадках, звичайно. Але якщо ти був на момент 24 лютого в Україні, то має бути все нормально.
Ну і, друзі, якщо ви збираєтесь переїжджати в Лос-Анджелес або просто хочете приїхати сюди як туристом, нагадаю, що машину тут мати просто необхідно, навіть якщо ви тут будете 3 дні. І, звісно, найпростіший спосіб десь взяти машину – це взяти її в оренду. І тут хочу порадити класну компанію, яку тримає українець, називається Major Rentals LA. В автопарку у них понад 200 машин і ціни дуже демократичні. Найдешевший варіант оренди – $250 на тиждень або $750 на місяць. В цю ціну вже входить страховка, платні дороги, а також нема обмеження по пробігу. Ну і, звісно, не могла не виторгувати для вас знижку, тому по промокоду «Українка» в США ви отримаєте 20% знижки. Тож будете в Лос-Анджелесі, знаєте, куди звертатись. Тобто ти приїхала абсолютно одна в чуже місто, да, там батько в якомусь іншому штаті, ти тут сама. Як це було? І скажи, що ти робила? От твій план дій, ти десь шукала одразу житло, щоб переїхати, заселитися. От що ти робила? З самого початку я дуже хотіла, щоб я мала куди приїхати. І я почала в Телеграмі шукати тих людей, які шукають собі кімнату або дівчинку, з якою вони хочуть жити. Знаходжу дівчинку, яка пише про те, що вона шукає кімнату. І я така, клас, а не потрібна тобі сусідка? Вона каже, так, потрібна. І я така, о, гуд, клас, я вже буду мати де жити. Але найгірше з цього всього, що мало того, що я застрягла в Варшаві, я звільнилась з роботи, я не можу влаштуватись на роботу, я толком без грошей, тобто на перший час в мене є гроші. І я ще мушу платити додатково, тобто це вийшло по $850 за місце в кімнаті, тобто ще жила, окрім мене, ще дівчинка з Харкова, пара з Криму. І мені таким чином потрібно було ще 3 місяці, як виявилося, я оплачувала по $850 за своє місце, щоб мати куди приїхати. Тобто $850 – це коли ти шариш з кимось кімнату, правильно? Так, звичайно. А який район це був перший твій? Це був даунтаун. Даунтаун. Як тобі даунтаун? Насправді мені здається, що люди часто більше гіперболізують, ніж воно є насправді, бо казали, що не так всюди жахливо, є да? безхатьки. Насправді воно так і є якісь палатки, є безхатьки, але нічого суперстрашного немає. Тобто люди, мені здається, дуже гіперболізують ці всі моменти, бо давно не були в Європі. І вони не знають, що достатньо безхатьків зараз і в Європі. Да. Слухай, я в Париж приїхала минулої весни, я була просто в шоці. По-перше, сміття стільки, що я в Лос-Анджелесі не бачила. По-друге, безхатьок. Тому, дійсно, LA, повірте, не найгірше місце на планеті в плані цієї ситуації. Звичайно, все дуже індивідуально, тому що якщо ти хочеш жити в якомусь районі, і ти маєш на це можливість, маєш кошти на те, щоб жити в хорошому районі, там, наскільки я знаю, Беверлі-Хіллз цей момент контролюють. Тому якщо в тебе є гроші жити в Беверлі-Хіллз, ти взагалі не будеш їх бачити і чути про них. А особливо, якщо ти маєш машину, ти сів в машину, ти поїхав, ти навіть цього всього не бачиш. А неадекватних людей усюди вистачає. Це 100%. Пошук роботи, давай поговоримо про це. Скажи, будь ласка, які сайти ти використовувала для пошуку роботи і як взагалі, я знаю, що ти скоро маєш виходити на роботу, що це за робота і де ти, якщо не секрет, її знайшла? Я готова була починати з того, що я буду офіціанткою, чи барменом, чи щось в тому роді. І я почала просто писати абсолютно усюди, всі сайти, які мені підкидало. Я писала і за професії в своєму філді, або просто будь-яка професія, де мені не потрібен там диплом, я не маю вищої освіти, на жаль, але в мене дуже великий досвід роботи, бо я працюю з 12 років. Але те, що я маю такий величезний бекграунд, мені не сильно допомагало. Саме популярний сайт, на якому я її шукала роботу, це був Indeed, групи в Телеграмі, в Фейсбуці. І також я зареєструвалася на Casting Networks. Там оплачувана ця програмка, але в будь-якому разі ти можеш відбити ці кошти, як мінімум. Тобто ти в мінусі, в мінусі ти не получаєшся. Але в будь-якому разі потрібно докладати дуже багато зусиль. Я часто зустрічаюся з людьми, які тут півроку не можуть знайти роботу. Мені здається, що люди очікують дуже багато всього і цього не отримують. Звичайно, там ті різні ціни, які мені пропонували за годину роботи офіціантки, дуже сильно відрізнялися. Мінімум це скільки? 16, так розумію? Де 16-17? Як, наприклад, була одна робота, де мені сказали з документами 16, без документів 14. Я кажу, в мене є документи, тому що форма I-94, з якою ти приїжджаєш, вона рахується як дозвіл на роботу. Але мені сказали, що це рахується для них, як не маєте документи. І тому я просто мусила або підписуватись на те, щоб працювати за $14 за годину, або шукати щось інше. Але на третій день, коли я приїхала, я в Телеграмі побачила, що шукають в новий ресторан офіціантку. Я приїхала туди, виявилося, що там дуже багато українців, навіть грузин він вже. Каже, говори українською, бо я стараюсь говорити російською, щоб було зрозуміло. Він каже, ні, давай тільки українською, ти зі Львова. Який молодець просто. І я така, дуже приємно, класно. І я все-таки вирішила їх дочекатись. І от вже 1,5 місяці вони трішки переносять весь час.
але я хочу працювати з ними. І паралельно я проходила співбесіду в американську компанію, щоб я працювала там HR-ом. Але тут дуже популярний такий момент, що ти можеш очікувати місяць на відповідь. А ти ще розповідала, що тут в Америці дуже легко знайти роботу хендімену. Це людина, яка умовно допомагає там щось по дому, лампочку крутити. Розкажи, будь ласка, скільки на цьому можна заробляти і де таку роботу знайти? Насправді роботи дуже багато, тому що американці, вони або сприймаються так, що вони можуть той час витратити на те, щоб заробити кошти, і тому вони не готові витрачати цей час, або елементарно не розуміють, як це все зробити. Ті люди, які вміють працювати руками, вміють там робити розетки, скручувати ліжко, там скручувати дитячі качельки, вони можуть знайти собі роботу таким чином. Є достатньо різних додатків, які можна пошукати собі в App Store. Просто пишете там Handyman, і там Tasks, менеджер, не пам'ятаю, як саме називається, тобто їх досить багато. Але потрібно так само розуміти, що перший час ти можеш їздити на дуже великій відстані. Нам доводилось їздити десь по 1,5 години в одну сторону, щоб заробити там $100. Але ти розумієш, що ти там перший час розкручуєш свій аккаунт, потрібно робити свою роботу добре і якісно. Відео кидався. Так, звичайно, але якщо ти робиш свою роботу класно, добре, якісно, тобто я зрозуміла, що навіть я зі своїми невеликими знаннями, коли там робила свою кухню у Львові, я розумію, що я там фугувати, шпаклювати, щось скрутити вмію. Тим більше в тебе є інструкція, де повністю все розписано. Я вже мрію про свій набір на Амазоні, такий рожевий за $50, де є шуруповерт, де є всі інструменти з різною різьбою. Я така, я його хочу. І насправді можна дуже класно заробити, бо ти їдеш десь відремонтувати годинку-дві і маєш $100 просто за таку короткочасну роботу. А ти документи вже всі отримав? Тобто ти приїхав, ти одразу пішла отримувати ССН, да, і тобі він дуже швидко. За скільки тобі ССН прийшов? Десь SSN – це Social Security Number, це типу нашого ідентифікаційного коду. Дуже вдячна тим людям, які в українських групах просто закріплюють цілий пост. Там написано все, що потрібно зробити, дуже точково. І сильно напрягатись не потрібно, ти просто робиш все, що описано. Для того, щоб отримати Social Security Number, ти просто йдеш в цей департамент, сидиш півгодини, все. Тобто, чим швидше ти це робиш, тим швидше він тобі приходить. Навіть з бенефітами. Люди не хочуть йти там, стояти в черзі, в цьому центрі, не знаю, як це зайнятості, як це правильно тут називається. Ти можеш це все зробити онлайн, є сайт, називається Benefits Call. Ти заходиш? Слухай, з приводу бенефітів, тому що я, наприклад, знаю, що офіційна інфа після 30 вересня, якщо ти приїжджаєш, тобі вже мають право не давати. Раніше давали всім підряд, зараз мені пишуть, частина людей все одно дають, але це зазвичай з дітьми. Ті, хто приїжджають, вони, напевно, йдуть на зустріч. Ті, хто одні, мені кажуть, що відмовляють. Ти ходила чи щось знаєш про це? Я приїхала, зразу спитала, що я можу отримати, поки я не маю роботи. Одразу я отримала страхівку Медикал. Я отримала Call Fresh, це $200 на їжу щомісяця, які мені приходять. Кеш, зараз є програма, і я не можу бути впевненою і рекомендувати її, тому що вчора мені поступила нова інформація, що ці гроші приходитимуть мені як кредитні, тобто я їх мушу вернути через якийсь час. Тому що в мене називається General Relief, і поки я не маю роботи, я можу отримувати ще $200 кешу. Раніше, наскільки я знаю, 700 це було. 700, якось по-іншому програма називалась, але це була якраз допомога. А зараз тобі ніби дають в кредит ці гроші. А також я знаю, що така штука є в Америці, як фудбенки. Чи користувалися ви? І теж розкажи, як це відбувається. Я гуглила просто серед груп в Телеграмі, тобто я в пошук вбила фудбанки. Дуже часто ти сприймаєш, що там тобі соромно поїхати, тому що ти розумієш, що ти, напевно, не в такій жахливій ситуації. Але якщо об'єктивно подивитись, ти приїжджаєш сюди, і навіть якщо в тебе відкладені кошти там за місяць, за 2 роботи в Україні, це тут ніщо. А що дають зазвичай? Що там на оборах взагалі? Вчора я була вперше, був дуже цікавий набір, тому що там було небагато овочів, але все рівно там картопелька, морква, батат, потім дали молоко, дуже багато різних консерв, тобто там навіть є якась законсервована червона риба, фасолька, помідорчики, якісь огірочки. І м'ясо дали, типу, так, десь 2 чи 3 кілограма. І це все говорить про те, що це розраховано на одну людину. Також там вплоть до того, що дали зубну пасту, дезодорант, зубну щітку. Ще дали трішки фруктів, дали на вибір, там є декілька позицій, наприклад, ти можеш вибрати, там, наприклад, морська сіль і чайочок. Тобто це такі речі, які навіть прям весь набір. Круто. Так, тобто він невеликий, цей набір, але все рівно його дають. Наприклад, якщо ти ж зовсім одна приїжджала, критична сума грошей, яку з собою потрібно взяти? От мінімальна. Я скажу так, це дуже індивідуально. Крім того, що можна зняти місце
в кімнаті, я знаю, що є прекрасні хостели. Це не зовсім такі хостели, до яких ми звикли. Тобто в тебе так само є місце в кімнаті. По суті, це та сама кімната, але можуть бути там спільні якісь площадки, простір, але там навіть є басейн і все, що до чого ми звикли. Тому що навіть якщо ти будеш знімати місце в кімнаті, там все дуже індивідуально. Тому що якщо людина там з'їхала і ти на її місце приїжджаєш, будь готовий заплатити, ну, для прикладу, за перший місяць і там за останній місяць чи за четвертий місяць, як вони називають. Тобто ти вже віддаєш $1700 лише за це. Можуть попросити ще якийсь депозит за те, якщо ти будеш виїжджати, чи ти нічого не поламаєш. Візьмемо ще, наприклад, $1000. Це вже виходить 2700. Щось поїсти, ціни насправді в нас, ну, тут не такі дорогі, тобто вже десь ціни такі, як в Україні, і такі, як в Європі. Тобто там, з чого я орієнтуюсь, там яйця $3, чері $3, хліб $2-3. Тобто все рівно це не дуже дорого. На одну людину вистачає, навіть ти можеш харчуватись на сніданок авокадо, і для тебе це не буде якась захмарна ціна. Або червону рибу там засолиш, і ще місяць її будеш їсти, тому що це тут дешево. Такий шмат можна купити там $6 за 12. Так, звичайно. Тому так орієнтовно, якщо ти приїжджаєш в Лос-Анджелес, ти можеш бути готовий або витрачати на автобуси, метро, але це менш безпечно, або орендувати машину, це десь $700 в місяць. Плюс по страхівці, чи ти хочеш собі індивідуальну страхівку, чи ти готовий там перший час користуватись безкоштовною Медикал. Тобто це дуже індивідуально. В ідеалі приїжджати сюди, мати хоча б $5-6 тисяч на одну людину, щоб мати хоч якийсь запас на якісь потреби. Я знаю, що ти приїхала одна, а потім до тебе доєднався хлопець, який на цей час жив в Європі, і вам вдалося знайти окрему квартиру без подвійних депозитів і так далі. Тому що коли ти приїжджаєш нова людина в Америці, в тебе нема кредитної історії, і тебе реально не беруть нікуди в ніякі комплекси. Як вам вдалося знайти житло? Та насправді там вся історія була дуже цікава, тому що ми не зустрічались до того моменту, поки не зрозуміло буде, чи він приїде. І тут йому вдається зробити документи, він приїжджає сюди, і ми думаємо, що робити далі. Звичайно, я як людина, яка жила ще з 3 людьми, я не могла собі дозволити, щоб він жив в цих апартаментах. Тому він приїхав, ми приймаємо рішення, що ми починаємо все-таки вже будувати спільне життя. І почали шукати квартиру, подивились декілька варіантів. Зрозуміли, що все не так страшно, як люди описують. Ми дивились навіть будинок за 2300, тобто це хороша ціна. Звичайно, ти оплачуєш ще додатково як депозит, ще таку саму суму. Нам вдалося знайти за 2300 в даунтауні хороші апартаменти з басейном, залом, джакузі, і депозит був лише $1000. І це month to month. Тобто зазвичай, коли ти тут оформлюєш, тебе просять контракт або рік, або там 6 місяців хоча б, або подвійний депозит ти оплачуєш, якщо в тебе там недостатньо документів. Але якщо постаратись пошукати, звичайно, це все буде не так, як ти собі уявляєш, в тебе немає ніякої страхівки і гарантії, тому що коли ти це все робиш офіційно і класно, ти або готовий контракт на 12 місяців підписувати, або ти все рівно маєш якісь ризики. Я знаю, що ти брала участь в America's Got Talent, це шоу для талантів, ти співаєш дуже класно, тобто ти за 1,5 місяця тут приїхала вже і роботу знайшла, і другу потенційну роботу за фахом, і ще й встигла взяти участь в шоу талантів. Як це було? Ну, насправді, якраз той період часу, поки в мене було перший тиждень акліматизація, адаптація, шукала друзів, роботу, намагалася освоїтись, що робити. І коли я почала реєструватися на Casting Networks, я така думаю, а може ще є щось цікаве, що я вмію. І я згадую просто, я колись брала участь в X-Factor, Україна має талант, я не доходила до ТВ-кастингу, я думаю, тут теж спробувати, з кимось познайомитись, це буде цікаво. І подаю заявку, дивлюсь, що кастинг починається через тиждень. Відправляю відео, мені на наступний день приходить запрошення, що найближчим часом з вами зв'яжуться і запросять вас на кастинг. Я прийшла туди, співала пісню українську, я обрала, розказала коротеньку історію про те, що написав це український письменник в складні часи, які зараз так само переживає Україна. То мені прям стоячи аплодували. Це було приємно. Блін, круто. Слухай, ну і таке, знаєш, можливо, твоя порада, тому що дійсно починати однієї, ти ж приїхала спочатку одна, бо це потім вже хлопець приїхав, тоді ще навіть не хлопець. А от як ти себе налаштовувала на те, що от я їду і я буду це робити? Я розуміла, що мені 26 років. В Україні все, що я маю, це компанія, в якій я працюю там 1,5 роки, я її збудовую, але це не моя компанія. І, по суті, в будь-який момент мені потрібно змінювати роботу, якось зростати і бути все життя HR-ом. Ну, я вже була, по суті, HR-директором, візьмемо це так. І що далі? Я все рівно майже нічого не маю. В мене є машина за $7 тисяч і все, і там оренда квартири.
І я розумію, що потрібно якось рухатись. А рушій завжди це якісь екстремальні умови, в які ти себе закидаєш. І я розуміла, що я приїду сюди, я готова до всього, я готова пахати, я готова щось робити. Тому моя порада – це не здаватись, це докладати дуже багато зусиль, розуміти, що ти приїжджаєш, тобі звичайно складно, але якщо ти щось робиш маленькими кроками, все рівно щось вдасться. Це мені завжди подобалось це порівняння з спортзалом. Коли ти ходиш в спортзал і очікуєш, що через тиждень в тебе будуть хороші м'язи, то так не працює. Я зустріла дуже багато людей, які приїжджають сюди, і вони думають, що вони нічого не будуть робити. Як сказав мені нещодавно мій друг про те, що весело виходить, що можна усюди вижити в будь-якій точці світу, крім України, якщо ти не працюєш. Тобто тут дають всі умови на те, що ти можеш не працювати, тобі будуть ще давати гроші, давати їжу. В Україні такого немає. Для того, щоб жити, ти маєш щось робити. І тут люди звикають до того, що вони сильно можуть не напрягатись, вони звикли жити там просто, їм потрібен якийсь дах над головою, якась їжа. І вони, приїжджаючи сюди, вони шукають якісь легкі шляхи. Мені таке не підходить. Ці люди, яких я зустрічала, вони або займаються там підстриженням трави. Тут це вважається легальним, але якщо ти хочеш мати, наприклад, там великі гроші, то це нелегально. Ти маєш Або на за увазі маленькі типу гроші. коноплі, да. Так, звичайно. не цей, не ландшафтний дизайн. Тут спеціально б'ють машини для того, щоб страхівка покривала. Потім іншим людям тут виходить дуже дорога страхівка. Наскільки я знаю, 80% страхових компаній пішло з ринку Лос-Анджелесу, тому що розуміли, що тут спеціально роблять ці всі маніпуляції, і їм це не підходить. Я все, що хочу, це щоб в моєму оточенні були люди, які до чогось прагнуть, які докладають зусилля. От я знаю людину, яка працює на траку, і він працює просто цілодобово, але він має мету, він хоче зараз попрацювати дуже агресивно, дуже сильно, для того, щоб потім навпаки відпочивати. Зараз він собі таку розкіш не може дозволити. Я так само розумію, що я готова працювати офіціанткою, паралельно шукати роботу HR-ом. Я зараз в активному пошуку, я пишу в дуже багато різних компаній, тобто це десь 30-50 резюме в день ти можеш відправляти. Але все одно все можливо, так? Все можливо. Круто. Головне, що все можливо, друзі, якщо не боятися. Бажаю тільки удачі. Дякую за знайомство. Друзі, на цьому все. Якщо відео було корисним та цікавим, з вас вподобайка, коментар і підписка на канал. Ну і також нагадаю про необхідність донатити на ЗСУ. Це наша з вами основна задача. Якщо ми не в Україні, наближувати нашу перемогу, тож обов'язково донатимо на ЗСУ. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Усім бай-бай!